Четвер, 15 червня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук. Мої вітання. Сьогодні, 15 червня, саме сьогодні народився знаковий український актор і режисер 20-го століття Іван Миколайчук, про якого Сергій Параджанов сказав: «Я не знаю більш національного генія. До нього був Довженко». Кінець цитати. Саме цього дня, 1775 року, за наказом російської цариці, було зруйновано Запорізьку Січ. 1834 року відкрився Київський університет. Католики світу сьогодні відзначають свято тіла і крові Христової, а за народним календарем – День святителя Никифора, сповідника патріарха Константинопольського. Головна цитата вчорашнього дня щодо статусу АТО на фронтовому Донбасі. Попередньо секретар РНБО Олександр Турчинов заявив, що цей статус себе вже віджив і тому потребує зміни. На що президент України Петро Порошенко відреагував заперечно. Цитую: «Якщо ми скасуємо АТО і в той же час не надамо військовим права діяти адекватно в умовах агресії, то залишимо Україну беззахисною». Кінець цитати. Між тим, окупаційні гібридні війська вчора здійснили 55 обстрілів, поранені 3 українські воїни, загинув 1 мирний житель. А Росія спрямувала на Донбас черговий, так званий гуманітарний конвой. Уряд пообіцяв працюючим пенсіонерам виплачувати пенсію у повному розмірі. І про інші особливі події та факти в Україні та світі. В Київській області одного із суддів піймали на хабарі у 1000 євро. Міністерство закордонних справ домовлено про зустріч президентів України і США наступного тижня. Англійські рятувальники вже не сподіваються знайти виживших у вщент згорілій лондонській вежі Гренфелл. Зокрема, пожежний комісар столиці Великої Британії Дені Коттон зауважила, що у будівлі досі залишається невизначена кількість людей. При цьому пожежники досі не можуть здійснити повний обшук будівлі, адже зараз перебувати там небезпечно. Наразі число загиблих вже складає 17 чоловік, і ця цифра буде зростати. Американське ФБР розпочало розслідування щодо президента Дональда Трампа. Щонайменше 9 людей постраждали внаслідок масштабної пожежі одного з найбільших нафтових заводів у Мексиці, в штаті Охака. Деякі з місцевих районів через інцидент довелося евакуювати. У компанії, якій належить завод, зазначили, що причиною пожежі став тропічний шторм Келвін. Повінь спричинила переповнення резервуарів нафтопереробного заводу, через що і стався витік легкозаймистих побічних продуктів горіння. Зазначимо, що це один з найбільших заводів у Мексиці. Він переробляє понад 330 тисяч барелів сирої нафти на день. В Румунії всі міністри подали у відставку на знак недовіри до прем'єр-міністра країни. Престижну міжнародну літературну премію «Бумер-2017» здобув ізраїльський письменник Давид Гросман за роман «Кінь заходить в бар». Українець Ілля Кваша виграв чемпіонат Європи у стрибках із трампліна. На прохання житомирян повторюємо телефонний номер, за яким пасажири можуть повідомляти про тих водіїв маршруток, які відмовляються перевозити пенсіонерів безкоштовно. Це телефон 470709. Повторюю, 470709. І ще про особливе у нашому краї. Торік на Житомирщині донорами крові стали 16 тисяч громадян. Знаменитий хор з американського штату Техас дасть у п'ятницю, 16 червня, у нашому телецентрі великий концерт. У Житомирі на постаменті демонтованого пам'ятника Леніна пропонують звести пам'ятник любові. І завершую традиційно незвичайним. У штаті Новий Південний Уельс автомобіліст Ентоні Хартлі зняв на відео поєдинок кенгуру і німецької вівчарки на узбіччі дороги. Обабіч траси тварини влаштували справжню бійку. На відео кенгуру час від часу робить кумедні випади в бік пса, який гавкає, але не робить спроб вкусити противника. Вівчарка відступає, але потім знову нападає на сумчатого. Танцювали один навколо одного тварини приблизно 20 хвилин, після чого до хуліганів підійшов поліцейський, який їх і розтягнув. Зазначається, що жодна із войовничих тварин не постраждала, а відео їх бійки за кілька днів вже набрало 250 000 переглядів. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин, побачимось!